Для рієту візьміть 2 гомілки, 2 стегна та 2 крила качки, апельсин, гілочки чебрецю, лаврове листя, чорний малиний перець, сіль і коньяк. Підготуйте качку так, як у попередньому рецепті, тільки жир не викидайте, він знадобиться. Розберіть качку на частини, гомілки, стегна, крила та грудинку, грудинку відкладіть для шашлику. І шматочків качки зніміть шкірку, шкірку та качиний жир дрібно наріжте, покладіть у сотейник та виварюйте впродовж 5 хвилин. Шматочки качки викладіть у форму, додайте заздалегідь зварений качиний бульйон, коньяк, чебрець, лаврове листя та 1/3 витопленого зі шкіру качиного жиру. Накрийте форму фольгою та запікайте за температури 180 градусів 1,5-2 години. Після цього охолодіть м'ясо, розберіть його на волокна та посоліть. Додайте половину жиру, що залишився, та перемішайте. Масу викладіть у формочки та залийте залишками жиру.